Ну, буду просити вас коментувати все-таки ситуацію по Херсону, бо ми розуміємо, що зараз дуже багато буде інформаційних вкидів, розуміємо, що віри росіянам немає, але що відбувається, на вашу думку? Давайте, дуже правильне питання, для того, щоб не було спекуляцій, для того, щоб ми були знати. Росії не треба довіряти. Росія постійно працює з інформаційними приводами для того, щоб створити те чи інше. Безумовно, Росія має великі проблеми на правобережній Херсонщині. Безумовно, ми знищили там тилове забезпечення, ми знищили там мости, і таким чином вони не можуть туди достатньо ефективно і достатньо швидко доставляти все, що їм потрібно. Це дуже важливо зрозуміти. Але між тим, Україна діє, український генеральний штаб, український, сьогодні, до речі, ставка була у Верховного головнокомандуюча, у пана Зеленського. Ми йдемо своїм шляхом, тобто ми активно звільняємо територію Херсонщини, але в рамках своєї сценарного плану. Тобто поступово, кілометр за кілометром рухаємось вперед. Що стосується саме Херсона, там немає сьогодні відведення російських військ. Навпаки, Росія туди довкидає мобілізованих, яких от тільки з Криму довозить, вона туди довкидає ще певну кількість зброї, ну, тобто все, що може туди відправити. Вона паралельно з цим будує велику фортифікаційні оборонні споруди на лівому березі, це так. Але між тим, ще раз підкреслюю, ми йдемо по своєму плану, і тому я все ж таки дуже скептично ставився до того, що робить Російська Федерація. Це тяжкі бої на Херсонщині.